Судове засідання оголошується відкритим, продовжується розгляд адміністративної справи. У Тернопільському окружному адміністративному суді розглянули справу за позовами Олега Стадника, Василя Гинди та Надії Башнянин до виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Вони вимагають визнати протиправним та нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 16 серпня 2023 року про погодження положення про пантеон героїв Тернополя. Під час попереднього засідання, яке відбулося 3 липня, суддя Андрій Осташ вирішив залучити третіх осіб до справи, а саме матерів загиблих захисників Жанну Балдюк, Наталію Соломон та Надію Щирбу. Надія Щирба підготувала клопотання. Я хочу залишити їхню позовну заяву без розгляду, тому що, по-перше, навіть те, що там поховано 205 героїв на пантеоні зараз. І їх тільки три особи, з чимось не погоджуються. Представник міської ради Роман Друзюк підтримав це клопотання. Ми звертали увагу на поведінку позивачів, скажімо так, з жовтня і листопада місяця відповідно. Вони породили, скажімо так, звернулися із рядом позовів у Тернопільський міськрайонний суд. Однак вже до адміністративного суду про оскарження даного рішення вони звернулися в квітні місяці 24-го року. Тобто вони, аж вже пропустивши шестимісячний строк, на мою думку, звернулися до суду даним позовом. Натомість представниця позивачів Олега Стадника, Василя Гинди та Надії Башнянин Оксана Притула попросила відмовити у задоволенні цього клопотання. Якраз з моменту ознайомлення йде мова про факт початку дії вказаного акту на безпосередньо правовідносини, які складаються між видавником і між особою, яких це стосується. А наслідки – це вже зовсім інше. Вони почали тривати з моменту ознайомлення, і вони не закінчили свою дію дотепер. Наслідки. Власне, наслідки і факт поширення – це зовсім різні речі. Тому я вважаю некоректним зазначення третьої особи в цих посиланнях як підставу для того, щоб залишити без розгляду. Суддя Андрій Осташ відмовив у задоволенні клопотання Надії Щирби та продовжив розгляд справи. Наступне клопотання від третіх осіб було про обов'язкову присутність на суді позивачів Василя Гинди і Надії Башнянин. Про це просила суд представниця Надії Щирби Діана Гнатюк. Щоб Башнянин та Гинда з'явилися в дане судове засідання і не були допитані їх свідки, а надали пояснення щодо цієї обставини, яку вказує пані Щирба у зв'язку з тим, що вони казали на цвинтарі, що вони не подавали жодного позову до адміністративного суду. І хочу наголосити, що відповідно до частини 2 статті 205 КАС вказано, що викликати позивача або відповідача для особистих пояснень можна і тоді, коли в справі беруть участь їх представники. Свою позицію висловила Оксана Притула. Оскільки ми обговорювали з нами це питання, у яких засіданнях вони бажають брати участь особисто, у яких бажають брати участь як свідки. У цій же справі вони не бажають бути присутні і допитані як свідки. Суддя Андрій Осташ відмовив у задоволенні і цього клопотання. Всі такі говоріння, розказування, вони не сприймаються як докази. Тому суд ухвалив відмовити задоволення даного клопотання, так як це є право позивача. Ми послухали адвоката, це адвокат керує своїми довірителями, які довірили їй представляти свої інтереси. Останнє клопотання було від позивача – долучити до матеріалів справи адвокатські запити до Львівської і Чернівецької міських рад про військові поховання в цих містах. Суд ухвалив прийняти ці документи. Наступне судове засідання Андрій Осташ призначив на 22 липня. Тоді розглянуть справу по суті. Лілія Лобру, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.